Oh,
лучше кавы. Thank you.
Незалежна, соборна. Слава Ісусу Христу!
це до університету. Преображенський до Радуші, до університету, до Медитерни, до Юра. На пару метрів. До Городоцьки, так? На Ложку, де він сидів. На Ложку. То він тоді на пару метрів? Ні, Ложку на мер. На коли Степана Бендери був. Де міський відділ відбувся? Як нашого патріарха, ти був нашим Мойсеєм, визволив нас, мирян, із духової неволі, неповночинності і запровадив до церкви, привів до церкви як повночинних, повночинних мирян, повночинних членів сестринства, патріархальних товариства і навчав нас, як вірних воїнів своїх поставив нас на здоров'ї правильні Ну,
Це просто не просто не є. Ваше Блаженство, високо Преосвященні Владимире, всечесніші отці, преподобні сестри, достойні гості, дорогі у Христі, брати і сестри, 30 років тому у скромній сибірці, сибірській куфайці, з набитим числом зека, політв'язня, сибірських таборів смерті, жебрацькою нормою вигнано на волю, немов злочинця, великого сина України, святого мученика, віроісповідника, церкви і народу, блаженнішого кардинала Йосифа Сліпого. Навіть і про цю вістку ніхто в Україні рідко хто знав. Але на протязі тих 30 років завершив блаженніший кардинал Йосиф Сліпий велику працю, велике діло, яке увінчалось піднесенням сили віри в Україні і Української греко-католицької церкви, і Української автодіхальної православної церкви, наших церков у катакомбах, вслід чого почався процес, який завершився актом проголошення незалежності Української держави, у річницю якої 30 років після цього вигнання повертається прах великого сина нашої церкви, нашого народу. На катателі лежить труна. У труні прах святого мученика. Накрита труна синьо-жовтим прапором Української держави, незалежної вже держави, до чого чекав блаженніший кардинал Йосиф Сліпий. І у заповіднику своєму сказав, що лише тоді, коли сповниться оця його велика мрія, повернути його і поховати у батьківській землі, у цьому храмі, у цьому пантеоні греко-католицької Української церкви у соборі Святого Юра. Оцей синьо-жовтий прапор, вшито в ньому хрест, вишиваний хрест, а на хресті вінки калини червоної. Цей хрест – це віра, яка ув'язана в цей прапір. І ця калина – символ любові і терпіння, також частина цього прапора. Оцим хочемо сказати, що блаженніший кардинал Йосиф Сліпий закликав, що без віри тієї і без тієї любові не буде єдності, а без єдності ніколи не буде держави. І ця велика проща сьогодні немов Христова дорога. Це проща в пантеон святого мученика. Слідами за перенесенням плідних останків великого сина України, кардинала Йосифа Сліпого, я запевняю вас, у скорому часі
святий наш мученик, блаженніший Josyf Slipyj. Йому сьогодні сповнилося 100 років життя. Сьогодні цікаво є 130-ліття повернення тіння посланців великого подзаря Тараса Шевченка. І сьогодні день народження великого кам'яра Івана Франка. Невже ж цікавий збіг обставин? Якщо не маємо сьогодні присягти щось, присягаємо вірність і сповнення того, до чого просив нас блаженніший Josyf Slipyj. Я хочу прочитати вам його слова, які він завжди повторював і які такі актуальні сьогодні. Слухаймо слова блаженнішого, дорогі брати і сестри. Він каже до вас сьогодні і промовляє: не сміємо губитися в несудівих, незасадничих питаннях і спорах і дробити себе. Хоч спокійна і річева війна думок може бути корисна, щоб дійти легше до осягнення правди, але головна ціль – єдність церкви і народу. Не сміє терпіти шкоди і не може нікому зникати з очей. Всякі свари і взаємні поборювання, на дні яких лежить тільки самолюбіє і амбіція, мусять щезнути в нас в ім'я добра церкви і народу. Тоді зможемо виповнити вложений на нас обов'язок причинитися до єдності та скріпити себе на поверхні сучасності, як потуга, яка в силі протиставитись всім бурям і нападам. Бо, як каже і наша старовинна приповідка, згода будує, а не згода руйнує. Слава Всевишньому Богові! Слава українському народові! Слава Україні! Благослови, Владико! Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Thank you.
і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки віки. Бо ти це воскресення і дня, Дух Твій.
Я йду туди ближче, щоб якусь свою пресу протягнула.
Риця, ти мені даш знати, чи мені треба буде крипту? Сьогодні не буде закордонів? Ми тут є. Поки люди будуть йти, сьогодні все буде по плану, крім перезагрузки крипту. І буде обхід навколо церкви Панахіда, і залишиться на тому ж місці труна, поки трошки то не вгамується, а тоді аж. Thank you.
облачи мене в ряду спасення, і де ж радості зодягну мене, як на жениха положи на мене вінець, як невісту украси мене красою. Thank you.
Дякую тобі, милий Господи, за те, що ти сподобав мені стати над домовиною мого любого брата у Христі. Наша доля зв'язала нас, Бог так хотів. І я ніколи не забуду тих наших зустрічей, тих наших розмов. Основою яких було бажання дати нашому народові належні умови для славлення Бога і заспокоєння своїх національних потреб. Я ніколи не забуду, мій дорогий друже у Христі, нашу зустріч над могилами всіх, що у Христа були охрещені і у Христа були зодяті над цвинтарем у Бамбру. Ця зустріч, коли ще жив і покійний митрополит Іоанн, який розумів багато вже з природного ним шляху по забатьківщину, і дуже зворушливо віддав вас у тій святій косині. Ваш великий, преосвященний друже і владика. Тож, і я сьогодні щасливий, що я ще міг дійти і стати над твоєю домогилою, мій улюблений брате.
і сказати тихе прощай. Дякую тобі за ті слова потіхи, які були мені грішному висловлені на початках отої великої міграційної хвилі, що ми спільно переживали. Це дало наснагу іти і далі з Христом у руках і для Христа. І наше прощення сьогоднішнє от твоєї домовини, воно абсолютно має глибокий зміст. Воно нас єднає, воно нам дає можливість поступити до Господа свого серця і запитати Його, а чи ми так само йдемо в життя і так само служимо Богові, як ти служив. Отже, я низько схиляю свою уже майже столітню голову. Схиляю з великим почуттям і зворушенням, що я ще мав можливість дійти отут до славного Львова, який у житті моєму теж відіграв дуже спасенне і сказав би будуючого. Тут я пізнав великого теж митрополита Андрія. Я був щасливий, що саме я був молодим хорунжим, який возив листи йому від українського уряду, від українського війська. Тож, дякую тобі, Христе Боже, що я ще маю силу і глибоке бажання поклонитися, тримайте мене, глибоко поклонитися перед моєю домовиною, перед твоїм тілом. Ти будеш світити нам в тим рявах, які на шляху людського життя бувають, зокрема на тяжкому шляху української нації. Одне лише, я вірую, є, що вона глибоко розуміє одну правду. Без Бога не до порога. Дай Боже, щоб ті, які несуть тягар відповідальності на державну відбудову української держави, ішли шляхом з Христом і для Христа, з нашою святою церквою, українському її битвою, надзвичайно зворушливою своєю змістю, багато на нашу національну релігійну творчість. Дякую тобі, Боже, ще один раз великобоко схиляюся, подяки за те, що я маю можливість низько схилитися перед твоєю головою, перед твоєю могилою, яка таки до батьки ще не піде. Хотів би, щоб Господь і мене сподобав мою плащу чи шкілю теж бути. Слава тобі, Ісусе Христе. Слава.